волинка, під яку танцює британський вояка. Це Україна, центр Києва, за півгодини після військового параду. У перший день незалежності столичним Хрещатиком поряд з українцями крокували підрозділи країн НАТО. А з трибуни їх вітав не лише президент України, а й глава американського Пентагону. Що усе це означає? Чому підтримати українську незалежність з'їхалися голови оборонних відомств 9 західних країн? Добрий вечір. В ефірі «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою. Обстріл у День незалежності. Як кореспондент «Фактів тижня» потрапив під шквальний вогонь на Донбасі, поки у Києві готувалися до параду? Ні, це гаубиця. Гаубиця? Чи зможе Україна таки відповісти американською зброєю? Що привіз до Києва глава Пентагону Джеймс Меттіс? Щодо оборонної летальної зброї, ми активно розглядаємо це питання. Та яку військову базу будують американці під Очаковом? Порт в Очакові став однією з головних баз для українського флоту. Сюрпризи до Дня Незалежності – військові, політичні та ось такі – технологічні. Це наша нова надія – перший вітчизняний гелікоптер, який запустять у виробництво. І який вже оцінив наш Сергій Кудімов. Ось цей красунчик і є наш унікальний український гелікоптер, повністю розроблений в Україні на підприємстві «Мотор Січ». Модель МСБ-2 має своє унікальне ім'я – «Надія», сенс якого у «Надії на відродження авіаційної галузі в Україні». Ну що ж, давайте роздивимося його з усіх боків і зсередини. Поїхали. Ну ось це місце пілота. Панель керування, вона теж унікальна, тому що повністю розроблена в Україні, і найгірше за європейські чи американські зразки. Ну, наприклад, тут буде автопілот, тобто льотчик у повітрі зможе трохи відпочити. Це пасажирська версія, тут 7 посадочних місць, але гвинтокрил багатофункціональний, тому його може використовувати, наприклад, армія чи прикордонники для патрулювання державного кордону, рятувальники для виявлення чи гасіння пожежі. Також гелікоптер може служити як повітряна швидка допомога. Через свої невеликі габарити він з легкістю сяде десь у місті. У хвостовій частині гелікоптера буде ось такий спеціальний люк. Він дозволить швидко і, головне, без зайвих труднощів завантажити, ну, наприклад, ноші з пораненими. Практично всі компоненти нашого гелікоптера були створені чи розроблені в Україні. Ну, от навіть це крісло. Батьки Надії – це десятки вітчизняних та іноземних підприємств. Створювалася машина для українського ринку, але її конструктори не сумніваються. Щойно гвинтокрил підніметься в небо, ним обов'язково зацікавляться іноземні покупці. Але от коли саме він підніметься в небо, а от зараз нам про це розкаже Сергій Кудімов. Привіт. Добрий вечір, Оксана. У нашій студії гвинтокрил літатиме просто зараз, тому що я привіз із собою віртуальну модель першого українського гелікоптера, ексклюзивно від його конструкторів. Ну, круто, можна розгледіти всі деталі. Ну, знаєш, зовні дуже схоже на класичний Мі-2. Так на його ж базі робили «Надію». Ну, щоправда, відмінностей, досить суттєвих відмінностей вистачає. Візьмемо хоча б паливні баки. У Мі-2 вони в салоні, у «Надії» зовні. Це дозволило суттєво збільшити об'єм. І наша «Надія» пролетить не 500 кілометрів, як радянський Мі-2, а усі 1000. А от раніше дуже багато запчастин возили з Росії. І, наскільки я пам'ятаю, «Мотор Січ» робив, власне, тільки двигуни. А як зараз? Абсолютно вірно. Але цього разу російських запчастин не буде лише українські. Візьмемо, ну ось, наприклад, лопаті їх. Україна ніколи не виробляла, цим займалася Росія, але в українську «Надію» лопаті будуть українського виробництва. Тож, коли все-таки ці лопаті піднімуть перший наш гелікоптер? Ну, випробування почнеться десь за місяць, тож маємо надію. Ну що ж, прекрасна новина для початку, а далі сьогодні у «Фактах тижня» ви побачите. Операція «Червоний дракон». Як шпигуни КНДР полювали за нашими ракетними технологіями. Унікальне інтерв'ю із засудженим корейським агентом, який відбуває покарання в українській в'язниці. У цій камері сидить громадянин КНДР Лі Тхе-кіль. Хто передавав ракетні двигуни маршалу Кіму і привид ядерної війни, чи нанесе Пхеньян удар по Америці?
Шок тижня. Звіряче вбивство жінки-конвоїра і масове катування ув'язнених в одеському СІЗО. Ми отримали ексклюзивні свідоцтва від тих, хто там сидить. Комунальні сусідські війни. Дайте нам тепло, і ми заплатимо. Наскільки вони нам загрожують після запровадження обліку води і тепла будинковими лічильниками? Хтось там провинився? Ду-ду-ду-ду-ду. Чи доведеться платити за себе і сусіда? Та як зміняться суми в платіжках? Баштанний ажіотаж. Чому в Україні виник дефіцит кавунів? Чи вплинув на ціну смугасте рейс з Херсона? А також, як обрати стиглий та смачний кавун? І інспекція програми. Ми перевірили баштанні на вміст нітратів. Такого військового параду у нас ще не було. Вояки НАТО на столичному Хрещатику. Понад 200 іноземних військовослужбовців зі Сполучених Штатів, Британії, Грузії, Канади, країн Балтії, Польщі, Румунії відкрокували пліч-о-пліч з українськими бойовими підрозділами. Промовистий привіт великому сусіду. На трибуні міністра оборони 9 західних країн. Техніка ще радянська, але модернізована і доведена до ладу у повній бойовій готовності, але не на марші. Припаркована уздовж головної вулиці країни. Ще один символ. Ми зброєю не бряцаємо, але зустріти непроханих гостей готові. Про те, що додає нам гордощів і дозволяє відчути себе країною. Михайло Колєсніков не просто побував на параді, він зазирнув туди, де не було інші телекамери, і зібрав найцікавіші деталі. Четвертого серпня, 7 ранку, на Хрещатику вже тестують автомобіль міністра оборони, на якому він об'їжджатиме розрахунки. Точка 13. Віднедавна у автопарку Міноборони стару радянську чайку замінив натівський хамер. Для парадів в його конструкцію внесли деякі зміни. Оскільки міністру доведеться їхати стоячи, хамер номер 1 обладнали спеціальною рукояткою, за яку можна буде триматись. Також ноу-хау – це відеокамери. З кожним парадом біля кортежу міністра оборони їх дедалі більше. Тепер буде аж 2. Одна на самому автомобілі, друга на автомобілі супроводу з телекраном, який буде їхати попереду. З піснями на Хрещатик прибувають підрозділи морської піхоти та сил спеціальних операцій. Знову козацького здоров'я та всього найкращого. Вітаю! Олександра сьогодні і день народження, який він відзначає у парадній шерензі вже вдруге. Перший був минулому році, на 25-ту річницю незалежності України. І це вже другий. Це велика честь якось приймати участь у такому, такій події. Вперше Хрещатиком крокуватимуть і армії НАТО. Польща, Румунія, Литва, Латвія, Естонія, Великобританія, Сполучені Штати Америки, Канада. Всього 9 країн, членів Північно-Атлантичного альянсу та 10-та Грузія, кандидат на вступ у НАТО. Водночас за парадом спостерігають очільники оборонних відомств, зокрема глава Пентагону Джеймс Меттіс, міністр національної оборони Польщі Антоні Мацаревич, гендиректор з політики безпеки Міністерства оборони Великобританії Пітер Воткінс. Збройні сили Великої Британії представляють військовослужбовці шотландського 4-го батальйону Королівського полку. Командир розрахунку майор Деніел ділиться враженнями. В Україні він вперше. Це чудова країна, дуже сонячна. Ми у Британії до цього не звикли. І люди чудові, дуже привітні. Приїхали вони не лише на парад. Британські інструктори вже 3 тижні навчають українських військовослужбовців стандартам НАТО. На думку майора, навчання проходять успішно. У британській армії стройова підготовка дуже виснажує. Ми трошки переживали, що нам тут доведеться демонструвати саме її. Але на щастя, ні. Тож сьогодні все буде в порядку. Все в порядку було із незвичним для нас музичним супроводом. Підрозділ йшов Хрещатиком під звуки національного шотландського інструменту. Військовослужбовець із волинкою повинен йти попереду строю. Ця мелодія називається «Кабрефе». Шотландські підрозділи марширують під волинку. Це традиція. Але саме під цей гімн йдуть лише горці. Опанувати її, виявляється, не так вже й легко.
Треба мати дуже сильні легені, щоб грати на Волинці. Поруч з іноземцями – розрахунок литовсько-польсько-української бригади. Єдиний підрозділ дислокований за кордоном у Польщі. І наші військові, які там зараз служать, то вони вже добре знають польську мову. Нам було трохи важко зразу, але часом помаленьку трохи адаптуємося. Біля військової техніки, яка цього разу не йшла Хрещатиком, неабиякий ажіотаж. Представлені не лише модернізовані танки і гармати, а й нові технології. Наприклад, автомобілі радіаційної безпеки. Цей датчик виявляє гамма і нейтронне випромінювання. Скажіть, він зараз працював під час? Він зараз працює. Тобто фактично ви і показ техніки, і ви моніторите, щоб не було... Так, радіаційну обстановку, фон міряє в реальному часі. Автомобіль під час параду виконував дві функції – був експонатом та контролював радіаційний фон. Отже, зелений колір показує, що рівень радіації в околицях Майдану Незалежності та Хрещатика у нормі. Це нова розробка, розвідувальний автомобіль «Тритон». Поки що їх випустили 5. Він оснащений мачтою із камерою та потужним тепловізором. Тобто, сидячи всередині, і вдень, і вночі можна спостерігати усе, що відбувається у радіусі 6 кілометрів. Президент вручає золоту зірку героя лейтенанту Василю Тарасюку. Зимою у Авдіївці він сам на сам вступив у дуель із ворожим танком, був поранений та контужений, але зупинив ворога, підбив танк з гранатомета. Також звання Героя України посмертно присвоєно капітану Євгену Лоскоту, який у вересні 14-го під щастям зупинив колону російських військових. Потрапивши в оточення, підірвав себе гранатою зі словами «Слава Україні!». Нагороду отримують мати і син. Струнко! Для зустрічі ліворуч! Зброєю! Честь! Запорізький марш Лисенка, хамер міністра оборони, об'їжджає розрахунки. Кроком! Руш! Починається парад, в якому беруть участь і понад 1000 бійців, вже загартованих справжньою війною. Парад для тих, хто тут не хоче забувати і кому там обов'язково потрібно нагадати. Незалежній Україні 26. Михайло Колесніков, «Факти тижня». Тим часом на Східному фронті в День Незалежності нам влаштували смертельний салют. 11 обстрілів, найбільше на Луганському напрямку. А ось Маріупольський сектор, де зазвичай затишше. Наш кореспондент Євген Назаренко потрапив під пекельний артилерійський вогонь поблизу селища Чермалик. Зранку в День Незалежності по українських позиціях били із заборонених Мінськом гармат 122-го калібру. Працює важкий калібр з самого ранку. Вже лягло приблизно 5-7 снарядів. Всі чітко по позиціях. Що конкретно лягає, я не можу сказати, мабуть, у міни або гаубиці. Навіть не встиг надіти бронежилет. Тут чим був забіг у укриття. По нам міномет був, скоріше всього, відсюди. Місто хороше. Терористи кладуть чітко. Намагаються розбити до наших позицій. От таке поздоровлення з Днем Незалежності. Тепер прямо по нас. Все нормально. Це було нормально. Є, приход! Справки, бронежилети. Працюю з вами. Що? Здоров'я на связі. Не знаю, що документувати. Не знаю, о чому я говорив. Криють прямо нас. Вони зараз пристрілюють цю позицію. Пристреливаться. Мы... Где этот второй? Мы сейчас, наверное, отсюда чуть-чуть. Пойдем туда. Это, конечно, не подсужило. Может, и там накрыть. Думаю, ну, не самое точное оружие. Единственное, что радует, что они типа не корректируют их на разрыв в небе. Потому что если бы они их подкрутили, оно разорвалось бы над нами. Это очень неприятно. Только не по нам. Ось зараз тебе як будто на хребет упаде. Таке чувство. Страшно. Ну нічого. Розберемося. Чи зможе Україна відповісти агресору американською зброєю? Чи надасть нам Вашингтон славнозвісні джавеліни, що не лишають шансів ворожим танкам та бронетехніці? Це була головна інтрига до візиту у Київ глави
Пентагону. Участь Джеймса Меттіса у військовому параді на Хрещатику виглядала промовисто. Особливо на тлі останньої новини, що розлетілася напередодні і спровокувала справжню істерику у наших кремлівських сусідів. Американці будують під Очаковом військову базу для українського флоту. От російський президент Путін постійно наголошує, що Росія змушена захищатися від просування НАТО на схід. Але, по суті, саме анексія Криму та агресія на Донбасі змусила Альянс та американців взятися за розбудову і укріплення своїх рубежів у Східній Європі. От подивіться, від 2014 року американські військові та техніка з'явилися у Німеччині, Польщі, країнах Балтії, в Румунії, Болгарії. З одного боку, НАТО намагається сформувати сили швидкого реагування, які будуть нараховувати близько 300 тисяч вояків. А з іншого, особливо активно, почалася розбудова американського протиракетного щита у Східній Європі. Якщо в Туреччині радар системи протиракетної оборони США був встановлений ще у 2012 році, ось тут у провінції Малатія на південному сході країни, поблизу кордонів з Іраном, Грузією, Вірменією, і націлена ця станція в основному на можливі проблеми з іранського боку, то от вже в Румунії стрічку перерізали в 2016-му за 100 кілометрів від Бухареста. Ось тут американці відкрили свою першу наземну станцію протиракетної оборони у Східній Європі. На бойовому чергуванні 24 протиракети і апаратура стеження. Таку ж станцію протиповітряної оборони з травня минулого року будують в Польщі. Ось тут неподалік Гданська на березі Балтійського моря. Ну, а що ж зводиться в українському Очакові? Це не система ППО? Що ж за база для українського флоту? Що за зброя там стоятиме? На кого націлена і для чого? Наш Веніамін Трубачов дізнався усі подробиці. Американські військові в Україні. Що за базу вони будують в Очакові? Яку техніку та обладнання вже привезли? І коли українська армія отримає джавеліни? Очаків – невеличке містечко на березі Чорного моря, але з військової точки зору – стратегічний населений пункт. Тут дислокується бригада надводних кораблів. Після анексії Криму порт в Очакові став однією з головних баз для українського флоту. Але належної інфраструктури тут немає, тож і вирішили будувати центр управління ВМС. Буквально за рік на цьому пустирі з'явиться сучасний адміністративний корпус. І це ще не все. У планах оновити тут ще кілька військових об'єктів. Буде мастерська по ремонту катерів і буде командно-пропускні пункти по периметру цієї бази. Тобто для того, щоб осуществляти контроль. Усе це буде зведено за стандартами НАТО і передано українській армії. Будують базу за американські гроші самі ж американці. І не просто найняті будівельники, а військові. Перший мобільний будівельний батальйон ВМС США, так називаємо «Морські пчоли», це дуже серйозні ребята. Вони по всьому світу, в принципі, осуществляють таку діяльність. На саме будівництво потрапити не так вже й просто. Про початок робіт є лише невеличке інформаційне повідомлення на офіційному сайті ВМС США. І кілька фото. Ми звернулись до українських військових із запитом про зйомки. У відповідь отримали лист, з тексту якого стає зрозуміло, хід робіт засекречений. Проте можна припустити, яким буде оперативний центр в Очакові. Адже такі об'єкти американці будують по всьому світу. У них типова структура і оснащення. Це великі монітори, на яких буде видно, де знаходяться кораблі, сучасні комп'ютери, а також системи зв'язку. Усю техніку закуплять теж американці. Це центр прийняття оперативних рішень. Такі центри активно використовуються во время бойових дій, во время кризису. Потому что они позволяют оперативно управлять всеми приданными силами. То есть не только кораблями военно-морских сил, но и морскими пехотинцами, артиллерией, авиацией в одном месте. Місце для будівництва бази обрано ідеально, кажуть військові експерти. Неподалік Одеса і основні порти, а з іншого боку – окупований Крим, де росіяни вже брязкають зброєю. Офіційний відповідь України може бути такий. Це перший об'єкт інфраструктури для нашого флоту, який ми поки що будуємо в Очакові. Следующие наши объекты будут строиться в Крыму после освобождения его от оккупантов. Точка.
А как будут на это реагировать в Москве, это уже это их проблема. Реакція прогнозована на російському телебаченні «Істерія» під назвою «На порозі армія НАТО». Головні солісти незмінні. І знову лунають заклики атакувати Україну. Нічого не буде построєно. Утопим, здесь буде могила. Могила на дні лежать будуть всі, хто прикоснеться Качак. Його брала руська армія. На цьому ефірі опонентом Жириновського була українська журналістка Яніна Соколовська. Вона відбивалась як могла. Любые попытки кого-то где-то, извиняюсь, утопить, захлебнуться в крові тих, хто собирається топить. Не треба думати, що він так побігав, поплював слиною і сказав, що ви там втопитесь в крові. Це не просто висловлювання, це реальні погрози, на які ми маємо зважати. І українська армія зважає. Готовий до виконання бойових завдань флагман флоту, фрегат «Гетьман Сагайдачний», корвет «Вінниця» та десантний корабель «Юрій Олефіренко». І флот чекає поповнення. Американці хочуть передати, що два катера берегової охорони типу «Айланд». Эти два катера типа Island они передают на условиях того, чтобы мы еще купили у них два катера. Це достатньо сучасні катери, які використовують американці для патрулювання вздовж суші. Минулого року США передали такі ж два Айленди грузинській армії. Катера высокого класса, они поступили на вооружение США в 90-х годах. Катера берегової охорони, які можуть діяти, в принципі, в любой глибині Чорноморської акваторії. Американців зустріли у Миколаївській області привітно. Жодних протестів проти будівництва військової бази і жодної конфліктної ситуації з місцевими. Американці активно почали допомагати Україні одразу після початку війни на Донбасі. США передали автомобілі «Хаммер», автомобілі медичної евакуації, сучасні засоби зв'язку, безпілотники. І це далеко не повний перелік. Починаючи з 2014 року, Збройні сили України отримали обладнання більш ніж на 230 мільйонів доларів США. Перед тим, як ми отримаємо ті чи інші засоби озброєння чи військової техніки, наші військовослужбовці проходять відповідну підготовку. Про це багато не пишуть і не говорять, але американські інструктори працюють в Україні впродовж всього року, і результати можна побачити на навчаннях. Ось яскравий приклад взаємодії. Американці запускають безпілотник з вмонтованою камерою, а українські оператори коригують вогонь мінометів. Ось три розриви. Собственно, я можу тебе дати на кожен з них оправку. Причому синхронно стріляють як українські, так і американські розрахунки. Умови тут максимально наближені до бойових. І на цьому співпраця не закінчується. Сторони активно обговорюють можливість надання Києву вже летального озброєння. Це була одна з головних тем на зустрічі Петра Порошенка з очільником Пентагону. Ми дійсно ще під час мого візиту домовилися про те, що у нас буде дуже активний діалог щодо забезпечення оборонних можливостей України. Прогрес в цьому напрямку мене, як президента, задовільняє. Міністр оборони США приїхав в Україну вперше за останні 10 років. Це позитивний сигнал, що співробітництво виходить на новий рівень. Я хочу зазначити щодо оборонної летальної зброї. Ми активно розглядаємо це питання. Коли я повернусь назад, оцінивши поточну ситуацію, я зможу чітко поінформувати держсекретаря і президента про дуже конкретні умови, які б я рекомендував у подальшому напрямку. У першу чергу мова йде про передачу «Джавелінів». Це сучасний американський переносний ракетний комплекс, який використовують для ураження бронетехніки та гелікоптерів на відстані до 2,5 кілометрів. Остаточне рішення, коли українські військові отримають «Джавеліни», прийматиме адміністрація Трампа і особисто президент, кажуть американські аналітики. Щодо «Джавелінів», це дуже відповідальне рішення США. Як на мене, це гарна ідея – забезпечити Україну протитанковими ракетами. Але яке рішення ухвалить адміністрація і коли це буде, важко передбачити. Крім «Джавелінів», військові експерти не виключають, що США може надати Україні знамениті «Стінгери», які чудово себе зарекомендували під час афганської війни. А також комплекси протиповітряної оборони, контрбатарейні радарні системи, ручні гранатомети, снайперські гвинтівки «Барретт», броневики «Бредлі» та інше озброєння оборонного характеру.
Крок за кроком українське військо прощається з радянським минулим і переходить до стандартів НАТО. За три роки війни армія стала набагато сучаснішою і боєздатною. Основна мета співробітництва, основна мета наших спільних дій, ми повинні бути взаємосумісними. Взаємосумісними по озброєнню, взаємосумісними по підготовці, взаємосумісними по використанню, взаємосумісними по управлінню. Але скільки б американської допомоги Україна не отримувала, потрібно робити ставку на виробництво власного озброєння, каже колишній командувач ВМС України Сергій Гайдук. Флот військово-морських сил – це інструмент захисту і просування національних інтересів. Україна повинна сама будувати військові кораблі. Україна сама повинна будувати цивільні кораблі, тобто повинна розвиватись державна морська політика. Після анексії Криму багато кораблів і катерів було втрачено. І зараз Україна поступово відновлює боєздатність свого флоту, і база в Очакові має стати його форпостом. Веніамін Трубачов, «Факти тижня». А в українських автомобілістів нині топ-тема – різке подорожчання газу на АЗС. Скраплений газ, який був чудовою альтернативою дорогому бензину і дизпаливу, ще на початку липня коштував десь 11 гривень за літр. Але зараз його продають подекуди більше, ніж по 16 гривень. Стрибок у 40%, уявіть. Хто ж накинув цей газовий зашморг на українських автомобілістів і що буде далі? А от давайте розбиратися. За висновками Міністерства економічного розвитку, ціни пішли вгору, бо на скраплений газ виник дефіцит, тобто пального постачальників просто немає. За деякими підрахунками, діра вже в чверть від місячної потреби споживачів. А сталося так, бо на початок літа газу було занадто багато. В Україні було дуже багато газу, і це, опять же, був серйозний фактор зниження ціни. Тобто ціни упали на таке теж. На достаточно за обозримый там период такое достаточно серьезное дно. Да, его нащупали в конце июля. И люди опасались просто делать какие-то запасы, поскольку каждая привезенная тонна будет завтра продана дешевле, чем ты ее привез сегодня. Соответственно, как бы снабжалась розниця в основном. Да, запасы подъедались старые. А от звідки ми беремо скраплений газ? 20% – це наш, український, а все решта – імпорт. Переважно з Білорусі, Казахстану і левова частка – з Росії. Понад 3/4 поставок. Але проблема в тому, що зараз більшість російських заводів стали на плановий ремонт, а замовлення наперед наші не зробили. Причиною цього є неможливість отримання кредитів в комерційних банках під більш-менш нормальні відсотки. Тобто все тягнеться з фінансової системи насправді. Якщо немає кредитів, немає можливості підписати довготермінові контракти, відсутні обігові кошти. Між тим, як твердять оператори, альтернатива є. Можна возити скраплений газ не з Росії. Але тут, як завжди, є одне «але». Україна часто просто фізично не готова приймати пальне з Азії, Африки чи навіть Європи. Тому що це дорожче, тому що це з точки зору логістики гірше. Якщо йдеться про постачання морем, то це, звичайно, потрібно перевалку робити в порту. І це також здорожчає і так більш дорогий європейський ресурс. Ну, а знижувати прибутки продавці газу, звісно, не хочуть. Тож, чи означає це, що ціни зростатимуть і далі? І що робити водіям, які свого часу, сподіваючись зекономити, стали масово ставити газобалонне обладнання на свої авто? А ось що кажуть експерти. Ринок себе вирівнює. По моєму личному мненню, 15 гривень, коли ціна переступила, це вже серйозний психологічний бар'єр для потребителя. А от 18 там, гривень, куди там може запросто залізти ціна, це, мені кажеться, вже сугубо технологічний бар'єр. Тобто вже просто вигідніше буде заправлятися бензином, тому як там і характеристики краще автомобіля, все-таки це рідне топливо. И просто подождать, переждать этот период. Соответственно, мы идем к тому, что из-за роста цены очень сильно снизится потребление. И этот период позволит, за это время рынок должен наполниться. И потом цена имеет все предпосылки откатиться к тем же значениям, там 11-12 гривен.
Отже, за прогнозами на стабілізацію ситуації знадобиться декілька тижнів. І вже на кінець вересня вартість газу має відкотитися до липневих показників. А от ціна бензину і надалі буде залежати лише від курсу долара. Ну, залишається сподіватися, що гривня не впаде. І на її стабільність не вплинуть суспільні скандали. Один з таких розгорівся навколо пенітенціарної системи. Після того, як в одеському СІЗО один з ув'язнених вбив і розчленував охоронця – молоду жінку. Обставини там такі, що взагалі ні на яку голову не лізуть. І ось Сергій Кудімов розбирався, як таке взагалі могло статися. А таке сталося, Оксано, тому що вбивця-рецидивіст сидів не в камері. Він спокійно жив у підсобному господарстві. Туди і заманив співробітницю СІЗО. Вона взагалі не повинна була заходити на ту частину. Але це квіточки у порівнянні з тим, що відкрилося далі. Генпрокуратура оприлюднила ось таке відео з камери спостереження одеського СІЗО. І на цих кадрах добре видно, як працівники ставляться до ув'язнених. Лупцюють гумовими палицями, ногами. Прокурори заявили, що побиття та тортури – норма в українських тюрмах. І понеслося. Скандал тижня досліджувала Катерина Павловська. Масові побиття ногами та гумовими кийками. Життя в одеському СІЗО солодким ніколи не було, але такого не пам'ятають навіть тут. Спецпризначенці у масках вриваються у корпус СІЗО, по черзі витягують в'язнів та лупцюють за принципом 10 на одного. Ув'язнені назвуть це ментовським беспределом. Та працівники СІЗО скажуть, це лише планові обшуки. Я ж не отрицаю, що люди були, люди стояли. Но факт ізбієння не підтверджується. Слідство все покаже. Те, чого не побачили працівники СІЗО, побачила одеська прокуратура. Вона вже відкрила кримінальне провадження за фактом катувань і підробки документів. Я ні одного заявлення від осуджених і підслідних не бачив по поводу нанесення тілесних повреждень іменно сотрудниками учреждення. Будуть дані заявлення, ми по кожному заявленню будемо розбиратися. Але фотографії зі слідами побиття спочатку оприлюднить уповноважене з прав людини, а потім і Генеральна прокуратура покаже кадри з камер відеоспостереження. Співробітники їм надали команду це зробити, вони зробили. А ті, хто надали команду, потім кажуть, що ми нічого не знали і ми будемо розбиратися. І навіть деякі ув'язнені наважаться розповісти, що ж відбувалося за ґратами. Унизили людське достоїнство, всю посуду нашу побросали в туалет, кружки, ложки, миски, личні речі, гігієна, хліб на пол побросали, речі подоставали з баулу, топтали ногами. Києва в Одесу одразу приїжджає десант чиновників з Міністерства юстиції. Там заявлять, покривати своїх не будуть. Можна казати, що на емоціях, але це не виправдовування. То чому ж працівники СІЗО проявили ці нелюдські емоції? Все це сталося після трагедії, яка шокувала Україну. Ув'язнений зарізав жінку конвоїра, розчленував і викинув у сміттєвий бак. Його спіймали на гарячому. Ось на оперативному відео видно, навіть руки в крові. Хоча на той момент він встиг поприбирати та навіть виправ свій одяг. Ось і знаряддя вбивства – сокира. Ще видно пилу. Як це могло опинитися в руках в'язня? Вони всі можуть звучатися до... Такий з топором в свинарнике. Вам не смішно? Під контролем. Який був? Так де ж контроль? Запитання за запитанням. Як людина, раніше засуджена за умисне вбивство, вільно ходила по території СІЗО і жила не у камері, а ось у цьому свинарнику без охорони? Стаття, скажімо, не така вже опасна, але це ж ув'язнений, йому, допустимо, в голову там не влізть. За що ж такі преференції? Це фактично призначення відбувається від імені наказом керівництва цього закладу. Це знову ще раз говорить про корупційну складову всієї системи виконання покарань. Правозахисник Андрій Діденко знає, про що говорить. Він сам пройшов через пекло українських в'язниць. Каже, плати і отримаєш кращі умови.
І це зовсім не одеське ноу-хау. Ось кадри, які нам вдалося відзняти у київському СІЗО. З однієї камери їжа передається в іншу. Наглядачі роблять вигляд, що нічого не помічають. Майже у кожному українському ізоляторі є ще й так звані VIP-камери з телевізорами і хорошими ремонтами. Туди можуть потрапити тільки обрані. В історіях з обшуками також не просто так. Повинні обшуковуватись всі камери. А якщо в одну камеру заходять, в іншу не заходять, то це або корупція, відкупилися від обшуку ув'язнені, або просто надання якихось преференцій за якісь послуги. Та й набір того, що знайшли у камерах одеського СІЗО, просто вражає. 20 літрів горілки, 80 літрів браги, 20 заточок. Як це все могло потрапити до камер? Також за гроші. Колишній ув'язнений Діденко кадр за кадром передивляється відео з Одеси. Він помічає те, що звичайній людині не видно. Обов'язково в таких заходах є лікар. В білій сорочці знаходиться, бо можливі такі випадки, коли людина знепритомніє або її забивають до такого стану, що людина вже не здатна самостійно реагувати і є загроза його життю. Обшуки інколи простий засіб розібратися з непокірними. Ось за побиттям стежать люди в погонах. Керівництво вказує персонально на тих осіб, кого потрібно найбільше побити і знущатися. Це якраз є особи, які скаржаться на умови утримання. І така ситуація не виключення. Ці кадри ми зняли на тій же території, де знаходиться і одеське СІЗО. Поруч жіноча колонія. Я сиділа на СІЗО Ніколаєві, у мене ні одного нарушення не було. Два роки просиділа. В оконцовці, коли приїхала сюди, у мене 21 нарушення. За що? Труси, носки, які вішати не можна, а де сушитися? Тут теж є свої непокірні. За це дівчата отримують важку роботу. То зранку до ночі. На свободі, значить, вот этого не було вообще. Это появилось тогда, когда она уже села и тут и погрузки, разгрузки ноги были. Реформа пенітенціарної системи, про яку говорить вже 3 роки поспіль, схоже, залишається на рівні заяв чиновників. Знаєте, як сама система, що якщо навіть є якісь такі травми, вони переквалифікуються сам, как бы. Це голос людини, яка зараз знаходиться в одній з камер одеського СІЗО. Нам вдалося туди додзвонитись. Ексклюзив фактів тижня. Те, що там відбувається зараз, шокує не менше, аніж масове побиття. Ходили тут грузини, так називають, блатні, які тут з адміністрацією працюють. І всім говорили, щоб ніхто нічого не писав, як будто ніхто нікого не бив. За попередніми даними, постраждали близько півсотні ув'язнених. Частина зараз у карцерах. Та чи готові вони будуть давати свідчення проти адміністрації СІЗО? Чи справу про тортури за ґратами спустять поступово на гальма? Україна проходила це вже не раз. Катерина Павловська, «Факти тижня». Син народного депутата Нестора Шуфрича вчора ввечері збив людину у Києві на пішохідному переході. Свідки кажуть, що автівка рухалася із величезною швидкістю. На щастя, 31-річний чоловік живий. З переломом та забоями його шпиталізували. Шуфрич-молодший був за кермом елітного «Бентлі». Його він взяв на прокат. Поквапилися повідомити у прес-службі батька і саме їхав повертати машину в салон. Об 11 вечора. З місця ДТП син депутата не втік і визнав, що за кермом був саме він. А ось хто керував елітним мерседесом у смертельному ДТП на Львівщині, у якому фігурує власник футбольного клубу «Карпати» Петро Димінський. Його авто протаранило легковик, загинула жінка-водій. Димінського цього тижня викликали на допит. Як свідка він не з'явився. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив, що бізнесмен полетів у Швейцарію. Пізніше це підтвердив і адвокат Димінського з однією обмовкою. Його клієнт не втік, а пройшов медичний огляд в одній приватній швейцарській клініці. Одразу після аварії провину на себе взяв водій Димінського, але цього тижня слідство встановило – він збрехав. Він спеціально приїхав зі Львова і сів за кермо і взяв на себе. Чи був за кермом пан Димінський, наразі не встановлено. Для цього треба провести ряд слідчих дій.
Учора Північна Корея таки запустила ракети, на щастя для світу, не в бік американського острова Гуам. До ракетної програми КНДР у нас віднедавна свій рахунок і інтерес. Після того, як американська «Нью-Йорк Таймс» звинуватила Київ у співпраці з Пхеньяном. А от як Україна насправді береже свої ракетні таємниці? Максим Крапівний зараз розкаже справжній шпигунський детектив про двох північнокорейських розвідників, які намагалися отримати секретні документи Південмашу. Неймовірні пригоди шпигунів КНДР в Україні. Чи пов'язаний нинішній ракетний скандал із затриманням північнокорейських розвідників у Дніпрі 6 років тому? У цій камері сидить громадянин КНДР. Ексклюзивні кадри спецоперації «Червоний дракон» та зустріч фактів тижня із засудженим шпигуном у Житомирській колонії. После освобождения. А також, чи вдарить маршал Кім по США після успішного випробування ракети з начебто українськими двигунами. На цьогорічний американський день незалежності КНДР презентувала США знущальний подарунок. 4 липня Пхеньян успішно випробував балістичну міжконтинентальну ракету, яка, за висновками експертів, здатна дістатись материкової частини Штатів. Через півтора місяці у статті американської газети «Нью-Йорк Таймс» експерт Міжнародного інституту стратегічних досліджень Майкл Елман допустив, що несподіваному ракетному успіху Пхеньян завдячує Україні, а точніше її ракетним двигунам РД-250, випущеним на Дніпровському Південмаші і начебто проданим на чорному ринку КНДР. Експерт впевнений, що потужні двокамерні двигуни, здатні успішно запустити таку ракету, випускались лише на українському заводі, який за часів СРСР був в авангарді світового ракетобудування. Я не показую на когось конкретного пальцем, але пам'ятайте, що ці двигуни не використовуються вже понад 10 років, відтак їх не так ретельно охороняють, як раніше. На заводі, нашпигованому державними таємницями, кожен співробітник під наглядом СБУ у режимі 24/7, відповідають Елману керівники підприємства. Режим секретності на заводі такий і, в принципі, його обезпечить багаторівнева. Наша защита. Поставить двигатель нелегально, испытать двигатель нелегально, это запредельно. Але викрасти можна не сам двигун, а технологію його виробництва. Тим паче, що прецедент вже був. На відміну від кіно, в реальному житті шпигуни не виділяються з натовпу. Ось так і ці двоє, скоріше схожі на заробітчан з Далекого Сходу, насправді агенти північно-корейської розвідки, які 2011-го намагались викрасти секретні технології українського ракетобудування. На момент оперативної зйомки чоловіки, які представлялись фахівцями з сільського господарства, вже 3 роки встановлювали неофіційні контакти з українськими ракетниками, щоб отримати науково-технічну документацію щодо міжконтинентальних бойових ракетних комплексів. Але поки корейці виконували розвідувальне завдання, конструктори Південмашу разом з СБУ вели свою власну гру, а точніше спецоперацію, яку українські чекісти назвали «Червоний дракон». Наприкінці липня 2011 року в одному з гаражних кооперативів тоді ще Дніпропетровська двоє громадян КНДР зустрілись із начебто завербованим конструктором КБ «Південне». Він приніс секретні документи. Далі справа техніки. Корейські шпигуни мали просто сфотографувати креслення міжконтинентальних бойових ракетних комплексів і надіслати їх своїй розвідці. Науково-технічна документація, яку північно-корейські шпигуни сприйняли за чисту монету, насправді була фількіною грамотою, заздалегідь підготовленою контррозвідкою СБУ. І у той момент, коли шпигуни були впевнені, що впоралися з завданням, до гаражу увірвались співробітники СБУ. Операція розвідки КНДР провалилась. Корейці отримали по 8 років колонії за шпигунство. Але навіть якщо б їм вдалося роздобути справжню документацію, без відповідних спеціалістів Пхеньян не зміг би сам побудувати двигуни за 2 роки. Саме стільки минуло з освоєння технології до успішного запуску ракети, кажуть експерти. Для того, щоб ці двигателі і ракету відповідним образом використовувати, необхідно мати доступ до технології виробництва
ракетного топлива. Такой технологии Корея не имеет. Имеют дві країни, по большому счету, це Росія і Китай. Тому двигуни, ймовірніше за все, КНДР отримала вже у готовому вигляді. Але від кого? РД-250 виготовлялись на потреби лише однієї країни. Двигуни до цих ракет Україна поставляла тільки в Росії. І лише під сертифікат кінцевого споживача. Політологи допускають, що поставити двигуни і організувати скандал могла Росія, щоб підірвати довіру США до України і заблокувати поставки летальної зброї. Якось так дуже дивно воно співпало в часі. Як би не закінчилась ця історія, все одно, знаєте, як в тому анекдоті, ложечка знайшлася, а осад залишився. До того ж, сам ракетний експерт викликав чимало запитань після того, як українські користувачі дослідили його профіль у Фейсбуці. Дружина Тетяна, яка фотографується у російській військовій формі, син Микита, собака на ім'я Собака та горілка Путінка. А сам Елман у 90-х очолював програму скорочення ракетних озброєнь Росії. Тим часом спіймані на гарячому шпигуни КНДР, які хотіли викрасти українські ракетні розробки, вже шостий рік відбувають покарання у двох житомирських колоніях. Адміністрація тюрми характеризує засудженого Люро Сонгчеля як спокійного та стриманого. Засуджений такий доволі неконфліктний, завжди вежливий, коректний. Засуджений працює ось у цьому деревообробному цеху. Він навідріз відмовився від будь-якого спілкування з журналістами. Очевидно, він здогадується, що розвідка КНДР про своїх не забуває. У поганому значенні цього слова. Переживає за це з його слів, за свою сім'ю. Що з сім'єю розвідника невідомо, але за усі роки ув'язнення ніхто з рідних його так і не відвідав. Ми тим часом відправились до його напарника. У цій камері разом з вісьмома засудженими сидить громадянин КНДР Лі Тхе-кіль. Північнокорейський шпигун погодився на зустріч з фактами тижня. Але чи відповість на наші питання резидент найзакритішої країни світу? Чи то він втратив чекістську хватку, чи йому вже все одно, але засуджений Лі Тхе-кіль, на відміну від свого напарника, від камери не втікав. Він просто повернувся спиною і пояснив свою позицію. Після освобождення. Вы вернетесь в свою страну или нет? Это тем более. Это мой личный вопрос. Поэтому прошу, пожалуйста, оставьте меня в покое. А вы вину свою признавали или нет? Там на суде признавали как частично. За увесь час північнокорейських шпигунів відвідали лише двоє людей. Це був посол і консул Північної Кореї, які розташовані в Російській Федерації. Через рік шпигуни виходять на свободу. Але що далі? Повертатись додому розвідникам, що провалили завдання, тим паче до КНДР, смертельно небезпечно. Тим часом успішні випробування міжконтинентальної ракети КНДР знову змусили говорити про можливу ядерну війну. Ось такі красномовні пропагандистські білборди наводнили Пхеньян. У Північній Кореї навіть заявили про можливість пуску 4 ракет по острову Гуам, де розташована американська військова база. У відповідь на ядерну загрозу КНДР Японія та Південна Корея разом із США проводять спільні навчання з військової та цивільної оборони. Але аналітики не вірять у реальне застосування ядерної зброї КНДР. Цього їм не дасть зробити Китай, сусід, від якого вони повністю залежать в умовах жорстких санкцій. Водночас чимало експертів переконані, що насправді ядерна загроза КНДР – це паперовий тигр, вигідний у тому числі і самому Трампу, який намагається переключити суспільну увагу із скандалів навколо зв'язків з Росією на зовнішньополітичну національну загрозу. Щоправда, непередбачуваний характер маршала Кіма теж ніхто не відміняв. Максим Крапівний, «Факти тижня». А у нас в Україні свої локальні війни. Тарифні. Ось цього тижня в Києві розгромили 2 центри «Київенерго» з обслуговування клієнтів. Кажуть, самі клієнти незадоволені тарифами та обслуговуванням. Ну, інколи витримати ці черги дійсно неможливо. А розібратися в тарифах. От наразі вступає в силу новий закон. Ми будемо платити за тепло і воду за новою схемою. За загальнобудинковими лічильниками. І от ти знаєш, Сергію,
Як би тут не виникли справжні воїни між сусідами, які живуть в одному під'їзді. А що таке загальнобудинковий лічильник? Тобто мої більше не будуть враховуватися в квартирі? Ні, твій квартир не буде рахуватися, так само, як і мій, але окрім того, на кожен під'їзд, на кожний будинок буде встановлений загальний лічильник тепла або води, аби порахувати, скільки ж реально люди в під'їзді спожили води і тепла. Так це ж добре, на нас тепер не повісять втрати тепла і води з дірявих труб дорогою від ТЕЦ до будинків. Це так. У чому ж тоді підвох? А от в тому, що дивись, ти надав покази свого лічильника. І я надала, ми сплатили, а по результатах місяця з'ясувалося, що під'їзд загалом все-таки витратив набагато більше тепла чи води. Тобто ми боржники. Бо хтось подав нечесні дані чи поклав магнітик на лічильник. Припустимо. І в результаті ми ж цей борг маємо покрити, розділити на всіх і заплатити. І тепер сусіди слідкуватимуть один за одним. Так, і слідкуватимуть, хто ж там не сплатив. У мене взагалі таке враження, що от виробники тепла і води, вони просто переклали на людей оцю боротьбу із неплатниками. Слухай, Оксана, так що ж виходить, за борги можуть відключати цілі під'їзди? А знаєш, от наш Володимир Соколов і намагався в цьому розібратися. Реальне заощадження чи гроші на вітер? Як зміняться платіжки українців після обов'язкового встановлення лічильників? То, що ставимо щочок, це просто утопія. Як рахуватимуть споживання води і тепла по-новому? Нам треба навчитися сплачувати за реальну послугу. А також, хто виграє від встановлення приладів обліку, а хто програє? Ми стали платити дорожче і тепла перестали отримувати. Ну що за ерунда? Комунальними війнами в Україні нікого не здивуєш, бо і з ЖЕКами тарифні битви, а тепер до них можуть додатися ще й війни сусідські. Адже вже незабаром рахувати тарифи на воду і тепло нам будуть не лише за нормами споживання або квартирними лічильниками, а й за будинковими. Згідно з новим законом, встановити їх мають протягом 1-2 років, що, як стверджують автори документу, заощадить українцям до 20% витрат. Через нормативи, завищені нормативи, ми сьогодні опалюємо і місця загального користування, не контролюючи ці витрати. Інвестиційні витрати, які ми сплачуємо монополістам, ми теж не контролюємо. Куди йдуть ці гроші? Не зрозуміло. А зараз мешканці отримують додаткові можливості абсолютно прозоро контролювати кожну копійку грошей, яку вони заплатять. Дивіться. Разом з колишнім міністром ЖКГ Олексієм Кучеренком ми спробували розібратися, як же все це працюватиме і чи справді загальнобудинковий облік споживання тепла і води дасть економію мешканцям. Є будинок, старий, там підвал якийсь, да, там заходить вода сюди, от здесь, тут має стояти вузол обліку. Монополіст зацікавлений в тому, щоб тут по показниками цього хтось з ним розрахувався. А рахувати обіцяють просто. Якщо ваш будинок спожив, наприклад, 1000 кубів води, а згідно з показниками квартирних лічильників лише 700, різницю розкидають між усіма жителями. А це не лише вода, що йде на прибирання під'їздів, полив клумб та газонів. Це й усі витоки у підвалах та крадіжки сусідами, за які платити доведеться всім. Цей закон пролобіювали монополісти. Вони не хочуть з крадіжками боротися, розумієте? От крадіжки, вони кажуть, тепер внутрі будинку стежте один за одним, хто там у вас краде, хто не краде, от розумієте? А ми вмиваємо руки. Це все буде прозоро, і ви будете бачити, де, в якій квартирі все це відбувається. Якщо споживання води чи тепла в трикімнатній квартирі, в якої проживає 5-6 людей, на рівні однокімнатної, тобто 100%, що там відбувається крадіжка. Тобто доведеться, по суті, стежити за сусідами, скільки й чого вони споживають. Таку інформацію обіцяють зробити відкритою. А це може спровокувати справжні сусідські комунальні війни. Все ділиться у нас на дурочка. Вартість опалення рахуватимуть за тією ж методикою, що і воду. Спочатку зберуть дані з індивідуальних лічильників, потім, згідно з тарифом, порахують за квадратними метрами ті квартири, в яких немає лічильників. Після чого порівняють із показами будинкового приладу і різницю розкинуть на всіх. Тобто ті, хто поставили собі дорогі квартирні лічильники, віднині залежатимуть ще й від сусідів. Тепер, виходить, будуть посчитуватися по домовому счетчику. Как к этому люди, ну, сознательные люди, там, допустим, будут в подъездах двери закрывать, там, да? А какие-то соседи несознательные, они открыли, там, тепло с подъезда ушло, это же все ушло на домовой счетчик. Розкидали на всіх. Керівник компанії зі встановлення лічильників на тепло Олександр Назаренко запевняє,
Саме по собі оснащення будинків приладами обліку великої економії українцям не дасть. Для цього потрібен регулятор тепла. Економія починається варіант А. Ми беремо дядю Петю, нанімаємо за якісь гроші. Він починає приходити і починає, тут, ага, жарко. Він прийшов, задвіжку чуть прикрив або закрив повністю, да? Там, через 2 години прийшов, там, приоткрив його. Але найкращий варіант – автоматична система, як от у цьому будинку. Обладнана спеціальними датчиками, що вимірюють температуру повітря в приміщенні і на вулиці, вона сама регулює подачу тепла. У нас автоматика соображає, ага, вже дом нагрівся добре, температура на вулиці виросла чуть-чуть, треба прикрутити. Вона починає автоматично сама з дуже медленним шагом там, закривати по чуть-чуть. Щоправда, така автоматика коштує від 250 до 300 тисяч гривень. І навряд чи більшості мешканців по кишені. Тоді як вартість будинкового лічильника 50 тисяч, за який усіх мешканців зобов'яжуть платити протягом 5 років. Щомісяця складати плата за встановлений лічильник 8 гривень. Сума, звісно, смішна, та не всі зрадіють появі лічильника. Яскравий приклад – ось цей будинок у Броварах. Його мешканці навіть почали благати чиновників забрати у них обліковий прилад. А то після його встановлення платіжки стали захмарними. За те, що він не утеплений, у нього не зроблена криша, нет підвалу, ну, нічого не утеплено, виходить, счетчик вважає більше, ніж якщо б вони платили по квадратним метрам по тарифу. І таких енергозатратних будинків в Україні десятки тисяч. А грошей на їх модернізацію в бюджеті немає. Тобто автоматично всі проблеми будинку ляжуть на плечі власників квартир. А от мешканцям цього київського будинку на Подолі лічильник на тепло встановили ще 2015-го. Люди теж думали, що тепер нарешті заощаджуватимуть. Та вийшло зовсім не так. Після встановлення приладу обліку в будинку розбалансувалась система забезпечення теплом. У квартирах стало холодно, але платіжки приходили вправно. Мало того, людям продовжували виставляти рахунки за квадратними метрами, а не за показами лічильника. Ніхто не дивився, скільки нагоріло там по щочкам, скільки ні, це їх не цікавило. Вони просто брали показання з потолка. Чиновники не реагували на скарги, тож люди організувалися і майже всім будинком відмовилися платити за опалення. Ми не відмовляємося платити, але якщо дайте нам тепло, і ми заплатимо. Извините мене, присилати 2015 градусів в квартирі – це бред сумасшедшого. Ребята, нет услуг, нет денег. Есть услуги. Мы идем в Европу, есть хорошая поговорка. No honey, no money. Нет меда, нет денег. Разом з представником ініціативної групи Євгеном Кучеровим йдемо до теплового пункту будинку. Чоловік розповідає, аби не охороняти лічильник вдень і вночі, мешканцям довелося за свій кошт облаштувати приміщення, поставити двері, замок і призначити відповідальних за зняття показів. Тепер така участь чекає на всіх українців, які проживають у квартирах. Я призиваю от іменно наших, як говориться, жителів Києва і всієї України зняти радужні очки, і саме головне, що їм ніхто нічого не должен. Навіть якщо їм встановлять щочик, вони повинні ще прийняти всі міри, щоб цей щочик ніхто не украв. Водночас ще більше проблем будинковий облік води і тепла може створити жителям Донбасу, які мешкають у напівпорожніх багатоповерхівках. Адже їм доведеться платити за неіснуючих сусідів. Суми в платіжках навіть важко уявити. А за борги, як відомо, відключають від послуг. Вони поставили тепло або воду, а там будинок розрахувався на 70%. Згідно з нормами, я розрахувався, як ви мене будете відключати. А я, наскільки розумію, вони руки потирають в долоні і говорять, а сьогодні ми будемо наказувати кожний будинок. Колгосп такий буде. Або концлагер, розумієте? Там хтось там провинився. І все ж у закону про комерційний облік води і тепла є і плюси. Якщо раніше споживання за нормативами та квадратними метрами дозволяло монополістам вішати на споживачів часто неспожиті ресурси, то тепер їх рахуватимуть нам за будинковими лічильниками. От тільки чи зменшиться суми в платіжках? Володимир Соколов, «Факти тижня». Антирекорд серпня, причому за всі роки незалежності, а поставили його звичайні українські кавуни – за ціною. Стільки вони ще ніколи не коштували. Від 7 до 10 гривень за кіло. Це практично в 6 разів дорожче, аніж торік у серпні.
Не врятувала навіть баржа з дешевими баштанами, яку анонсував прем'єр-міністр Гройсман. Аграрії кажуть, ягода погоріла на полях через спеку. Тож тепер середній кавун коштує до 40 гривень. Але от купивши його, ви ще не факт, що отримаєте смачний десерт. Як не отруїтися? Як відрізнити стиглий кавун від перезрілого або накаченого нітратами? А от про це ми розкажемо після реклами. До столиці готують нову баржу з кавунами. Ось їх саме збирають на Херсонщині. Взагалі-то партію мали доправити ще до Дня Незалежності. Та спекотна погода поламала усі плани. Кавун попікся на полях, а ціна на нього злетіла до небачених висот у 8, а то й 10 гривень за кіло. Але після дощику урожай таки дозібрали. І от що означає це, що тепер ціни на баштанну ягоду підуть униз, а кавуни будуть якіснішими. Як їх вибрати? Як не помилитися? Ну, от, як зазвичай роблю я. Я беру ягоду середнього розміру, бо великі, як правило, простимульовані хімією. Далі я постукаю, бо кавун має дзвеніти від пружності. Подивлюсь, щоб на ньому була ось така жовта пляма. На цьому боці він лежав на башті. А якщо пляма біла, значить кавун зібрали недозрілим. Якщо розрізати, то можна також виявити прикмети того, що кавун дозрівав вже в дорозі або був накачений хімією. Приміром, якщо у ньому одночасно є чорні та білі зернята. А от з прожилками історія заплутана. Одні кажуть, що жовті прожилки – то погано, значить є нітрати, а інші, що навпаки – добре. Наш Ярослав Мінервін вирішив в усьому розібратися і побував не лише на Херсонщині, а й в серйозних експертів, селекціонерів та аграріїв. І зараз усе розкаже, як іде краще купувати кавуни, які і що буде із цінами. Яке літо без кавунів, улюблених ласощів українців? Люди чекають, аби насолодитися цією величезною ягодою сезону, коли вона найдешевша. Проте цього року на це розраховувати не варто. Цей великий 9 гривень, сорт поменше по 6 гривень, а такий сорт кабачок по 8. І це не межа. Подекуди ціни до 10 гривень за кілограм. Тобто середній кавун може обійтися у 50 гривень. Але чому ж так? Не врожай чи спекуляції? Аби це дізнатись, ми вирушаємо на Херсонщину. Це батьківщина українських кавунів. Їх збирають по всьому півдню, проте тут найбільше. Для того, щоб збирати кавуни, потрібна неабияка спритність. Один зайвий рух і дорогоцінна ягода опиниться на землі. Можуть попасти просто хорошо, буде больно. І головне не затормажувати. Цілими днями в сезон Валерій з друзями збирають врожай. Кавуни з цього поля відправляються в усі регіони України, а також за кордон – у Польщу та Прибалтику. Цього року роботи у хлопців менше, ніж минулого. Бачите, вони ходять, просто йдуть і все, бо кавуна немає, нема що грузити. А так можна було б кидати, там 300-400 метрів пройшлись. І все, фура готова. Виною всьому погода. Через аномально високі температури кавуни на полях просто закипають. Херсонські фермери кажуть, втратили до 65% врожаю. Фермери кажуть, саме неврожай змусив підняти ціни. На ринку дефіцит кавунів. Всередині літа вартість була 1.10 гривня за кілограм. Зараз вже 5. Плюс перевезення автотранспортом – 50% від ціни. Плюс націнка торговців. От і виходить, що кавуни до покупця доходять вже по 10 гривень за кілограм. Здавалося б, знизити ціни могла б заміна автотранспорту на річкові баржі. Перша, яка відправилася з Херсонської області, доставила до Київської 250 тонн кавунів. Навіть прем'єр не втримався, написав про це у своєму твіттері. Вперше за 14 років херсонські кавуни відправляться в столицю не автошляхами, а річковим транспортом. Це позитивна новина. Річкове сполучення починає відроджуватися. В інтернеті одразу ж з'явилися фотожаби. Та попри жарти, фахівці кажуть, це дійсно на деякий час дешевило кавуни у торгівельних мережах. Коли арбузи в Києві стоїть 3-4 гривні, з доставкою вже із Херсонсько-Ніколаївської області якраз баржами, вони продавали тут по 2 гривні. По гривні 99. Це якраз була різниця в ціні доставки. Втім, це тривало недовго. Кавунів в масштабах країни привезли небагато. Ми виробляємо на рік 480-470 тисяч тонн
арбузів. Обсяг того, що привезла баржа, менше 10%. Натомість фермери кажуть, через спеку та неврожай завантажити кілька барж не в змозі. Зараз вони в очікуванні нового врожаю. Чуть позже піде пізній посів, да, чи, ну, в смислі, от ті, які витримали жару і зараз почали рости. От пройшов дощик, слава Богу, і буде все добре, я думаю. Ще одна причина високих цін. Вирощують кавуни в основному невеличкі фермерські та приватні господарства. Ніхто заздалегідь врожаї не планує. Сім'я українська, та, яка продає з власного баштана ці кавуни, вона, як правило, намагається розпродати його по можливості швидко. Ціна формується виключно виходячи з співвідношення попиту і пропозиції. Якогось чіткого розрахунку собівартості виробництва кавунів на баштані немає. Втім, навіть з нинішніми високими цінами попит не спадає. Але як покупцю обрати дійсно корисну та смачну ягоду? Пожалуйста, арбузик вибираємо. От якщо арбуз, він стучить. Це хороший арбуз. Відома всім з дитинства технологія. Але ж якою саме повинна бути мелодія смачного кавуна? Резонанс арбуза. Б'ємо по ньому. И звук должен быть с одной стороны глухой, с другой стороны он должен идти по всему арбузу. Окрім звуку, фахівці радять звертати увагу на забарвлення шкірки. Ну, от на ньому йдуть, бачите, полоси білі, вони йдуть розпливчасті, так само і зелені. Коли вони йдуть рівні і тонкі, то кавун вже, і він такий йде, темно такий, зелений, поняли? То він вже йде більш зеленіший йде. А коли він йде світліший, світлий і розпливчастий, то кавун більш йде спіліший. Можна ще визначати стиглість кавуна за хвостиком, але тут не все так однозначно. Хвостик, він має бути абсолютно сухим. Здесь ми бачимо елементи зеленувати. А це якраз є признаком не зовсім дозрівшого арбуза. Якщо хвост сухий, його брати не стоїть, я вам чесно говорю. Якщо сухий хвост, він лежить уже 2 тижні у вас на прилавку. Арбуз – бомба, а взагалі, якщо хвостик зелений. Чи стиглий кавун покупець ще може перевірити, але чи безпечний – навряд чи. Коли мене почало морозити, довелося викликати швидку, мене одразу забрали в лікарню. Тому що лікар сказала, що дійсно дуже схоже на те, що отруєння саме кавуном. Мені поставили 2 крапельниці в лікарні. Журналістка Юлія Кирієнка потрапила до лікарні після того, як скуштувала кавун. Купила його у звичайному супермаркеті в Краматорську. Але коли я була в лікарні, мені медсестра сказала, що я вже не перша. Скоріше за все, це були нітрати. Саме перенасичення нітратними добривами може викликати отруєння. Вони нарушають усвоєння передачу кислорода в тканині з допомогою гемоглобіна. Вот это самое основное негативное воздействие нитратов. Симптоматика для человека субъективна. Он ощущает головокружение, слабость, низкое давление. Експерти кажуть, пік нітратних кавунів припадає на червень-липень. Аби кавун скоріше достиг, дехто з фермерів не знає міри. Тож, якщо ви купуєте так звані ранні кавуни, то слід подивитись документи на товар у власників. Кожна нова партія товару, яка приїжджає на торговлю, вона обов'язана, прежде чем начать торговлю, получить вот такой вот експертний висновок. Местной лаборатории. У цьому експертному висновку повинна бути зазначена кількість нітратів. При нормі 60 мг на кілограм, як говорять, на ці арбузи має 21,6 мг. Аби перевірити, наскільки кавуни насичені нітратами, ми придбаємо їх в 3 різних точках столиці. А допоможіть обрати. Хай хороший. Перше місце – столичний ринок. Цей маленький, давайте. Аналіз проводимо в лабораторії. Ягоду перетворюють на рідину, додають реактиви, а потім підключають електроди. Результат 11,6. При нормі 60 мг на кілограм. Тут фактично відсутні нітрати в кому. Наступні дві точки – супермаркет та стихійний ринок. Цей зважте, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, смачного. Дякую. Обов'язково. За допомогою нітратоміру ми перевіримо ту кількість добрив, які використали фермери під час вирощування кавунів. Це кавун, який ми купили на базарі біля метро. Можна побачити незначне перевищення норми – 77 мг нітратів на кілограм. На черзі – кавун супермаркету. Ось на цьому кавуні ми можемо побачити, що кількість нітратів в нормі – це десь 50 мг на кілограм. Врешті-решт, ми маємо більш-менш нормальні результати. Фахівці пояснюють, пік нітратних ягід вже пройшов. Перевищений місць іде на початку сезону. Зараз вже вважається пік сезону, тобто вже вони йдуть всі польові, вони не тепличні, не пленкові.
Ще пару місяців ми точно зможемо смакувати кавуни. Подойде пізній арбуз, так що нічого переживати, що не буде, вже арбуза сезон закінчився. Ще нова хвиля, все буде в порядку, вкусний херсонський арбуз. Ожидайте. От тільки, чи будуть у цього гарного врожаю нинішні захмарні ціни, чи все ж вони підуть вниз, вже невдовзі перевіримо. Ярослав Мінервін, «Факти тижня». А в російській столиці кавунів Ростові-на-Дону цього тижня неймовірна пожежа. Згоріло майже 100 житлових будинків. Оце важко повірити, цілий мікрорайон. Серце Донської столиці, як після бомбардування. Попіл, дим, людський плач. Як же так могло статися? Кажуть, вогонь спалахнув в одному місці, але ніби через сильний вітер миттєво поширився. Та свідки звертають увагу, що пожежники прибули лише за півтори години, а потім з'ясувалося, що в них немає води, почали шукати крани. Взагалі, район цей – колишня околиця. Сюди 100 років тому скидали сміття. Звідси промовиста назва – Говнярка. Будувалися тут люди незаможні, але час іде, земля росте в ціні, і в останні роки Говнярка приглянулася забудовникам. Багатоповерхівки підійшли впритул, і тут, на місці старих будинків, мав вирости торговельний центр. Тепер же і відселяти нікого не треба. Погорільців розпихали по родичах та гуртожитках. Російська влада ж тим часом заклопотана нарощуванням зовнішніх ворогів. От вирішили вислати з Росії 750 американських дипломатів. Це 2/3 з тих, що взагалі працювали в країні. Американці відповіли – добре, але тоді й працювати нікому. Зокрема, видавати візи. І закрили видачу віз для росіян. З 1 вересня обіцяють поновити, але лише у Москві. Здавалося б, ну кому ті візи американські потрібні? Але черга розписана вже аж до листопада. Сергій Кудімов розібрався в деталях. Щира і віддана любов багатьох росіян до нового американського президента так і лишилася нерозділеною. Підступний зрадник Трамп вдався до кроків, які і Обама собі не дозволяв, і зазіхнув на святе – візи. А все ж починалося так бравурно. Гучна заява Росії про висилку американських дипломатів. Кремлівська пропаганда гучно назвала це контрсанкціями. Їх обсмоктували на усіх російських ток-шоу із задоволенням і гордістю за вітчизну. Це тільки начало. Американці валізи зібрали. Ну окей, от тільки працювати тепер нікому, тому дипломатичні місії припинили видачу віз русо-туристо. Ну і всім іншим русо – бізнесменам, чиновникам, студентам з цієї середи. Sorry, guys. Щоправда, росіянам дату таки назвали. Відновити видачу віз обіцяють з 1 вересня. Це хороша новина. Погана – тільки у столиці великої та неосяжної Росії. Консульства у регіонах закриті. Тож тепер мешканцям, приміром, Владивостока за візою пропонують мотнутися до Москви. Усього якихось 8 годин льоту. Або до посольств в інших країнах. Астани або дружнього Пекіну білорусів взагалі послали у Вільнюс. Окрема історія з мешканцями Криму. Американці кажуть, що півострів – це зона компетенції консульського відділу у Києві. Туди за візами і їдьте. Оце так обклали. Просто таки м'яка версія залізної завіси «Made in USA». А що ж російська влада? Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вважає, що американці – перегинають палицю. Ну, подумаєш, вислали 2/3 чужих дипломатів. Нехай ті, що лишилися, більше працюють. Тому міністр називає рішення Держдепу політичним. Мовляв, рука Вашингтону баламутить розум росіян, налаштовуючи їх проти своєї влади. Невже у владних коридорах Кремля готують асиметричну відповідь? Ми не будемо зривати зло на американських гражданах. То есть, если кто-то надеялся, что в данном случае дурной пример будет заразительным, то просчитался. Фух, десь у штаті Техас у цей момент з полегшенням видихнув фермер Джон, який жадібно ловив кожне слово російського міністра Лаврова. Контрсанкцій від Росії не буде, і він зможе побачити Воронеж чи відпочити у Краснодарі. Don't worry, be happy. На черзі візовий режим від України. Наші політики розглядатимуть питання восени. Ми тепер відповідальні за тих, хто до нас приїздить. Перед усією Європою, яка довірилася нам і дала безвіз. До речі, чи знаєте ви, що до останньої миті це питання висіло на волосині, як і угода про асоціацію з ЄС?
про потаємні факти, які досі ніхто не розголошував, президент України Петро Порошенко вперше особисто розказав журналісту Леоніду Канферу у проєкті «Ньюзмейкер». Квінтесенцію цієї розмови Леонід виклав у спеціальній версії для «Фактів тижня». Начало 8-го. Кончезаспа только просыпается, готовясь встать в утренние пробки на своих Каенах и Мазерате. А на Обуховскую трассу уже выныривает президентский кортеж. Мы стоим на светофоре. Я вот не хочу, чтобы это было там, что это специально для нашей поездки. Я, безумовно, что когда там запизнюємося, на светофорах не зупиняємося. Мы берем курс на аэропорт Борисполь. Нас ждет Мальта, государственный визит. А следом то, к чему он стремился все годы президентства. Подписание без виза, Страсбург. Самолет готов к вылету, средних размеров аэробус. Переоборудован лишь первый салон, он стал более просторным. Помощники, советники, охрана, члены администрации, министры, как в обычном лоукостере. Мальта, председатель Евросоюза и один из главных сторонников Евроассоциации с Украиной. Угода про ассоциацию. Как политическая программа адаптации украинского законодательства, украинского общества, украинских реалий до Европейского Союза, нам было потрібно як політика. Главная площадь Валета закрывается для туристов лишь в особых случаях. Дворец великого магистра, 16 век, между прочим. Здесь сейчас канцелярия президента, а вот, кстати, и она сама. Это сейчас все выглядит как непринужденная паркетная поездка, где лишь один протокол, никакой интриги. А тогда, после провального для украинцев голландского референдума, Евроассоциация будет висеть на волоске. Порошенко позвонит премьер Нидерландов Марк Рютте и сообщит. Как ни прискорбно, но завтра, в пятницу, он вынужден будет отозвать из парламента этот вопрос. А це означало просто катастрофу. Якщо для Нідерландів просто це чергова угода, то для нас це питання принципу, це питання революції гідності, це Майдан і це обіцянка президента. На этом історія хождения в Європу должна бы и закончиться. Но Порошенко просит Рютте дожить, то есть подождать до понедельника, не отзывать документ. Президент дає команди і міністру закордонних справ, і мені, і іншим членам команди негайно виходити на контакт. Ви можете уявити, з членами національних зборів і сенату Нідерландів, у кого є які зв'язки, з тим, щоб спробувати зібрати голоси і врятувати угоду про асоціацію. У його команди всього 48 часов, щоб переломити ситуацію, хоча шансів практично ніяких. Це просто б розв'язало руки Москві, тому що ось вона мрія. Війна ніколи не закінчується, і ще від цього блокується і поступ України до ЄС, і безвізовий режим. Порошенко понимает, без личного контроля без виз может стать той самой острой идеей, которую подают тупым концом вперед. Испортить ее может что угодно. Многокилометровые очереди на границе, например. Бачили чергу, яка стоїть? Скільки зараз черга у нас машин? 160 вантажних автомобілів. Западная граница – один из самых больших погранпереходов. Дальнобойщики стоят вот уже 5 часов, а до подачи документов дело так и не дошло. У нас трошки маленькие проблемы. Она пропускается с польской стороны, просто наша задержка. Мы стоим по 2-3 дня в очереди. Поляки не пропускают? Нет, наши тут. Сюда наши. Поляки швидко, а наши нет. Наши нет. А можете мне сказать, что 5,5 годин они уже на пункте пропуска? Значит, все зависит от того, если они по каким документам. Есть у них все документы, или нет? Да в них еще документов никто не попросил. Они еще не дошли до этого. Про безвиз только и разговоры по всей стране, в каждой его поездке. Деякі парламентарі в парламенті сиділи, каже, пане президент, ну що ви нам говорите? Ніколи нам його не дадуть. Я кажу, ні. Зробіть нашу частину, і я забезпечу, щоб Європа тримала своє слово. Страсбург, 17 мая 2017 года. Ощущение усталости и уверенности, что перелом произошел. И в понеділок я дійсно святкував це як свою, можливо, найголовнішу перемогу в житті. В понедельник в 8 утра к Константину Елисееву приедет голландский посол со срочной депешей из Гаги. Никогда еще депеша из Гаги не будет звучать настолько приятно на слух. У мене є меседж від прем'єр-міністра Рюти до вашого президента, і ми отримали сигнали від членів
голландського парламенту про те, що вони готові будуть підтримувати і складається більшість на підтримки угоди про асоціацію. Подписание без визы покажется каким-то будничным, слишком долго ждали, и суетливым. Съехались все украинские телеканалы. Мой бэк. Все, без виз наш. До вылета тем же вечером он проведет еще серию встреч с влиятельными евродепутатами. Из угощений протокольные чай и печеньки, хоть и не госдеповские. И еще одна встреча. И еще. А потом сразу три, одна за другой. Фактически силы останутся только на ужин и перелет. Отмечать без виз будут потом. Це був драйв. Безвізовий режим – це не просто виконання обіцянки українському народу, а це останнє прощавай Радянському Союзу. Леонид Камфер спеціально для фактів тижня. Гучний скандал в українському футболі. Київське «Динамо» не приїхало до Маріуполя на сьогоднішню гру з місцевою командою, мотивуючи це потенційною небезпекою через близькість фронту. Швидше за все, киянам зарахують технічну поразку, але у «Динамо» обіцяють оскаржити це рішення у спортивному арбітражному суді в Лозанні. І про інші яскраві події в Україні та світі далі розкаже Сергій Смальчук протягом 100 секунд. З мосту у воду в Краснодарському краї автобус, в салоні якого перебувало півсотні людей, впав у море. 18 загинуло, решта шпиталізовані до лікарень з різною важкістю травм. Спершу повідомлялося, що це були робітники, задіяні на будівництві Керченського моста. Проте Росавтодор цю інформацію заперечив. Велике американське затемнення так в Сполучених Штатах назвали унікальне природнє явище, яке востаннє тут спостерігалось майже 100 років тому. За тим, як місяць закриває сонце, стежили мільйони американців, серед яких і глава Білого Дому Дональд Трамп. Повне затемнення тривало 2 хвилини 41 секунду. Збитки, нанесені за цей час працівниками, які відволіклись від роботи, оцінюють в понад 700 мільйонів доларів США. Посла Росії в Судані Маргія Саширінського знайшли мертвим у його резиденції у Хартумі. Смерть настала під час плавання у басейні. В посольстві причиною називають інфаркт або інсульт. Між тим, це вже 6-та загибель російського дипломата протягом року. В травні 16-го помер тимчасовий повірений Російської Федерації в Україні. За 2 тижні мертвим знайшли консула в Греції. В грудні застрелено посла у Туреччині, в січні не стало очільника дипкорпусу в Індії. А в лютому представника в ООН Віталія Чуркіна, який показав лист Януковича Путіну з проханням ввести в Україну російські війська. Донецьк і Луганськ – наш. День Незалежності в низці непідконтрольних Україні міст. Хтось порозклеював листівки з написом «Донбас – це Україна». Подекуди замайоріли українські стяги, а з припаркованої біля так званого МГБ автівки залунав український гімн. Патріотичні акції пройшли в Криму. Кількадесят севастопольців влаштували флешмоб, вдягнувшись у жовто-синє. А мешканці Феодосії привітали батьківщину зі святом з вершини однієї з тамтешніх гір. Із Криму цього тижня надійшла ще одна дивовижна новина. Російський Мінфін та Міністерство економіки вигадали, як обійти світові санкції. І на повному серйозі обговорюють перетворення півострова у повноцінний криптовалютний острів. Тобто введення там в обіг віртуальної криптовалюти – біткоїнів. Уявляєш, Оксана, навіть пенсії планують перевести у біткоїни. Цікаво, враховуючи, що один біткоїн зараз – це скільки? 4 тисячі доларів. Скільки ж це з однієї пенсії? 0,01 біткоїна? 0,03. Тобто, боюсь, що на цілий біткоїн і життя не вистачить. Але ти знаєш, мені цікаво, як вони будуть витрачати це багатство. Невже кримські магазини будуть приймати біткоїни? Ну, насправді, розвиток криптовалют зараз настільки шаленими темпами йде, що все це вже не виглядає фантастично. І, знаєш, я читала, що вже потужні, серйозні міжнародні інвестиційні компанії зацікавилися криптовалютами. І обговорюють сфери, де можна легалізувати біткоїни. Так, легалізувати, тим більше, окрім біткоїна, існують ще інші криптовалюти. І от в нас в студії є така штука. От за її допомоги можна заробити одну з криптовалют. Серйозно? Це що, друкарський верстат? Ну, щось на кшталт того називається ферма. Вона друкує криптовалюту? Ну, тобто перетворює біткоїни на реальні паперові гроші чи монети? Ні, от все-таки криптовалюта залишається віртуальною, ну, наскільки я це розумію, але, знаєш, в нас є справжній фахівець у цих віртуальних штук, наша Таня Штан. Яка передбачила кібератаку на Україну. Таню, привіт! Допоможи нам розібратися.
Насправді це лише виглядає складно. Ми тут створили цілу лабораторію і поставили точно таку ж ферму, як у вас. І зараз спробуємо самі добути криптовалюту. Цікаво навіть, скільки заробимо. Зараз я вам все покажу. Чотири найсучасніші відеокарти, під'єднання до інтернет-мережі та живлення від розетки. На екрані з'являються перші дані. Процес розпочався. Від цієї миті комп'ютер перетворився на такий собі друкарський станок для грошей, так звану ферму. І зараз він майнить. Так називається процес виробництва криптовалюти, яка існує тільки у цифровому вигляді. В даний момент майниться Signatum. Це доволі нова валюта. Нині ціна Signatum 2,5 гривні. Він не конкурент біткоїну, найперший та найстаріший криптовалюті. Зараз біткоїн на очередному піку. Його вартість цього тижня сягнула більше 100 тисяч гривень за одну криптомонету. Чому мені так прийшло в голову приобрести в 11-му году криптовалюту, побачив, чесно, в ній перспективу. Начальник служби капітальних вкладень Одеської залізниці Валентин Сандл свої перші біткоїни купував ще студентом. Цього року вніс їх у службову декларацію. Всього 388 криптомонет. Тоді біткоїн за єдиницю стоїв в районі 5 доларів по курсу 8. За нинішнім курсом 388 монет перетворюється у 38 мільйонів гривень. Якщо б я не задекларував, теоретично, да, потім би їх продав, отримав би доход. Відповідно, у мене був би нелегальний доход. Народний депутат Дмитро Білоцерківець купив біткоїни 4 роки тому, аби розраховуватися через інтернет. Нині в його декларації 398 монет. Я на протяженні полугода покупав їх в середньому 50 доларів. Але як їх нині легально продати? Це ще питання. Відповідно, між прочим, запроси я сформировал в налоговую Национальный банк для того, чтобы получить соответствующий ответ. Когда я их буду продавать, сколько я должен заплатить государству налогов? Криптовалюту у своїй декларації внесли більше 20 чиновників та депутатів. Найбільше має нардеп Голубов. Біткоїнів на 450 мільйонів гривень. У голови Одеської облради Урбанського на 425 мільйонів. У колишнього депутата Одеської облради Кривошеї на 350 мільйонів. Наразі Національний банк не випустив жодного нормативного правового акту, який говорить, який чітко визначає статус цієї валюти. У Національному банку нині поспіхом намагаються гнатися за новим явищем сучасності. Ринок всіх криптовалют, він дуже швидко розвивається, це вже не можна ігнорувати. Ми вважаємо, тому необхідна ця позиція. Ну, а наскільки швидко ми це зробимо, ну, залежить не тільки від нас. Свою позицію Нацбанк узгоджує із Міністерством фінансів та Фіскальною службою. Коли ж очікувати спільне рішення, невідомо. Поки що її не існує, так? Да? Поки що не існує, ні. Уже 3 роки він живе за те, чого не існує. До речі, авто теж куплене за біткоїни. 2 місяці назад за біткоїни, для цього потрібно було поміняти 10 біткоїнів. І потім вже, як звичайна покупка. Хоча за ці ж гроші сьогодні вже можна було брати Порше. Олександр, колишній підприємець, після чергової фінансової кризи змушений був закрити свій інтернет-магазин. Криптовалюта в його житті з'явилася випадково. У 2013 році, коли був очередний пік, вона виросла з нескольких сотень до тисячі з чим-то доларів. Нині вся його діяльність пов'язана з криптовалютою. Ось навіть картка є, де на рахунку біткоїни. Я спочатку відправляю біткоїни на свій счет в цій системі. Вони міняють спочатку біткоїни на криптобіржі, отримують за це долари. Або гривні. Залежно, де знаходиться зараз. Операція нічим не відрізняється від звичайних банківських карток. Для інтернет-покупок він використовує гаманець на телефоні. Зараз тут маленька сума карманна 0,36 біткоїнів. Це 40 тисяч гривень. Власне, через швидкий розрахунок біткоїн колись і набув популярності. Гроші з рахунку на рахунок перекидалися вмить. От уходить платеж, зараз він з'явиться тут. Скорость вот этого платежа, она была бы одинаковая, даже если бы мы отправили сейчас миллиард долларов. Нині в Україні з'являється ціле покоління таких собі криптомільйонерів. Порядка 25% вообще всемирных сервисов типа бирж или майнерского оборудования другого. Все це родилось в Україні. Одна з найбільших світових фірм, яка виробляє обладнання та програмне забезпечення для біткоїна, з'явилася саме в Києві.
Вона відкрила офіси в Сполучених Штатах, Британії, Нідерландах та Китаї. Побудувала дата-центр в Грузії та Ісландії. І жодного в Україні. Відсутність чіткої позиції у законі щодо криптовалюти призводить до подвійного трактування законодавства. Нещодавно СБУ разом із поліцією провела обшуки в компанії, яка займалася біткоїнами. Арештували одну із майнінгових ферм, яка, власне, їх виробляла. Непонятно, чому СБУ цим займається. Да, это вроде как ни епархия СБУ, никакой угрозы национальной безопасности биткоин не представляет. Это пункт первый. Пункт второй – майнинг не запрещен. Звинувачення – виготовлення так званих сурогатних грошей. Його не можна називати сурогатною валютою з точки зору українського законодавства. Это пахнет больше, знаете, как попытка крышевания крупных майнеров. Ми намагалися отримати коментар в СБУ, але там обмежились стандартною відпискою, мовляв, таємниця слідства. Если на любой дом в Киеве показать, жилой, почти наверняка там будет ферма. И эта ферма будет, скорее всего, майнить какие-то альткоины. Альткоини – це всі інші криптовалюти, окрім біткоїна. Їх нині на ринку більше тисячі. Біткоїн – це вже більше для крупних інвесторів, тобто строять цілі фабрики. Більшість встановлених в Україні ферм майнять таку валюту, як ефіріум або просто ефір. Коли я почав майнити ефір, він стоїв долар. І я услышав о том, що він буде стоїти 2. Я подумав, ну класно, треба спробувати. А він почав 20. Вирос ціна до 20. Я був шокірований. Нині ефір сягнув вже 10 тисяч гривень за монету. Тепер Богдан шукає нову перспективну криптовалюту. Мені, як майнеру, завжди було цікаво іменно маленькі монети майнити. Відкладувати їх, хранити, положити на півгода, на рік і чекати, поки вони вистрілять. Такий попит на криптовалюту фінансист Ерік Найман пояснює бажанням ухилитися від оподаткування. Адже офшори вже не такі надійні. Зараз дуже тяжко грязні гроші прогоняти через європейські банки. А через американские и подавно. А грязные деньги-то остались? Найман не выключая, за криптовалютою майбутнє. Отдельно появится рынок легальных криптовалют, который будет санкціонірован государствами. Японія першою ввела біткоін як офіційний платіжний засіб. Тут їх приймають всі магазини. А на вулицях стоять ось такі біткоін-банкомати, де в лічені секунди цифрові гроші можна обміняти на паперові єни. Місцева рада швейцарського міста ЦУГ дозволила не лише купувати, а й оплачувати біткоінами комунальні послуги. А в Нідерландах чоловік живив собі під шкіру біткоін-гаманець, аби точно не загубити. В Україні окремі ресурси та ресторани таки приймають криптовалюти. Але як чиновник Валентин Сандул подалі від гріха купує товари за біткоїни за кордоном. В країнах, як Китай, Канада, Австралія, де ця система узаконена і легалізована, я спокійно для дітей можу зробити покупки, які мені приходять сюди по пошті. За час інтерв'ю із майнером Богданом ферма видала 15 монет сігнатума. За нинішнім курсом це близько 40 гривень. А ось який курс буде за рік, не береться прогнозувати ніхто. Курс може як легко взлетіти, так і впасти. Навіть до нуля. Тетяна Штан, «Факти тижня». Те, що буквально вчора здавалося фантастикою, сьогодні – реалії життя. І от треба сказати, що тут Україна не пасе задніх. Інновації входять у наше життя із шаленою швидкістю і в основному завдяки молоді. Кажуть, у них зовсім інші мізки. Покоління вже незалежної України. Їм по 25-26. Вони не пам'ятають радянського совка, не зашорені одноманітністю, страхами та відсутністю вибору. Вони мислять в контексті сучасного світу і дають надію на те, що Україна вже ніколи не відкотиться назад. Андрій Борис про тих, хто вас зараз здивує. Зірка британського балету. Наймолодший сільський голова. Бізнесмен зі списку Forbes. Вчений, що зробив прорив у кардіології. Та підприємець, який поміняв Америку на Україну. Молоді, талановиті та успішні. Як зробити такою ж успішною свою країну? У кожного свій рецепт, яким вони поділились у листі до влади. Шановна влада, головний акцент в розбудові нашої країни нам потрібно робити на дітей і молодь, адже тільки через виховання і освіту можна сформувати свідомість повноцінної людини.
Артем Кухаренко – наймолодший сільський голова України. В селі Подільське на Черкащині його обрали ще студентом у 22. А на що бути ніким десь, чи можна бути кимось в себе вдома? Історик за освітою і артист за професією сьогодні тягає кабелі за електриком. В селі вперше за багато років з'явилось вуличне освітлення, а ще безкоштовний Wi-Fi. Постійно молодь у нас знаходиться під вікнами. Є дуже велике прохання, якщо цей кадр цей побачить, щоб вони все-таки не нанузували насіння і окурки. Тоді інтернет буде робити сигнал. Залатані дороги, відремонтована школа і клуб. Молодий голова знайшов гроші, які чомусь ніхто до нього не знаходив. Сьогодні молодь здебільшого тікає з сіл через брак роботи і перспективи. Я вірю, що село може бути успішним. Я знаю, яке кількість талантливих українців зараз працює в світі. Набираються опитом, яким впоследствии, мабуть, захочуть поділитися. Но только если он кому-то будет нужен. Колишня прима Національної опери України зараз британська знаменитість. Солістка Англійського національного балету Катерина Ханюкова у рідному Києві – нечастий гість. Ти сама вийшла? Ні. Доброго благодійника потрібно швидше не їй, а українському театру, каже балерина. У листі до влади вона пропонує, де знайти гроші на культуру. Процент участі государства в Великобританії сокращен до 2,5-3%. Остальное – це прибыль від каси, спонсорств і меценатства. Держава має підтримувати науку на офіційному рівні. Фінансування науки має зростати з року в рік, пропорційно офіційному збільшенню заробітної плати. Іван Кочеренко – науковець Інституту молекулярної біології. Він винайшов біосенсор, який здатний зробити революцію в українській кардіології. Може миттєво діагностувати інфаркти, чи не найпоширенішу хворобу серця. Дані методи потребують досить великого обладнання, яке коштує декілька десятків тисяч доларів. Наші біосенсори є на порядок дешевшими і завдяки цьому доступнішими для українських реалій. Винахід Кучеренка допоміг би не лише лікувати, а й приніс чималі прибутки державі, якби виробництво поставили на потік. Необхідно створити фонди для фінансування стартапів, щоб розробки українських вчених можна було комерціалізувати і розвивати на їх основі успішні компанії. Для цього необхідно використовувати устоявшиеся мировые практики, наприклад, проведення конкурсів для стартапів, підтолкнути людей на перший шаг к созданию свого бізнесу. Влад Тесленко входить до списку Forbes наймолодших успішних українців. Його компанія виробляє дорогі аксесуари для смартфонів. І єдина на пострадянському просторі, чиї товари продаються в найпрестижнішому онлайн-магазині – Apple Store. Вот это iBlazer 2. Очень маленькое устройство, которое по Bluetooth подключается к любому смартфону и, собственно, делает фотографии и видео лучше. И вот эту штуку мы продаем в 40 странах. Чтобы залучить инвесторов для реализации своей идеи, Влад зарегистрировал компанию в США. В Украине это было бы сделать значительно сложнее. Чтобы людям начать думать глобально, им необходимо знание главного международного языка. Для этого нужно усилить значение английского языка в школах и университетах. Предлагаю сделать английский язык вторым государством, для того, чтобы бизнес выходил на международный уровень. Олександр Пономаренко 5 років прожив у Сполучених Штатах. Пройшов шлях від посудомийника до власника успішного бізнесу у Нью-Йорку. Та кілька років тому вирішив повернутися додому. Тому я їхав в США, щоб заробити капітал і інвестувати його тут. Все діло в незайнятих нішах. В Україні дуже багато можливостей є. Таких можливостей немає ні в Європі, таких можливостей немає ні в США. По веденню іменно грамотного бізнесу. Сьогодні він власник кількох шкіл англійської мови у Києві. Навчає спеціалістів у різних сферах. Та зупинятись на цьому не збирається. Хоче вкладати гроші і в інші справи. Мені цікаво розвитку України. Образування дуже важливо. И нужно образовываться, ехать за границу, получать опыт, получать experience. Нужно возвращаться сюда домой и поднимать нішу. Всі вони – це нове покоління. У містах, яких не залишилось нічого радянського. Вони не звикли думати поняттями «дай» і «повинно». В їх головах вже інше. Не варто чекати від когось, все залежить від мене. У цих листах сподівання, страхи, прохання, пропозиції і, головне, надії нового українського покоління, тих, хто хоче жити і розвиватись в рідній країні. Чи почують їх можновладці? Факти тижня передадуть їх
Влади. Андрій Борис, «Факти тижня». Цікаво, чи буде якась реакція від уряду. Якщо буде, Оксана, ми обов'язково розкажемо про це наступної неділі. Ну, а на сьогодні все. Не пропустіть «Фактів тижня» наступної неділі.